Віктор Ціль, який склав ЗНО з математики на 200 балів, навчався з першого класу у цій шепетівській школі. А вже в п'ятому, каже його вчителька з математики Людмила Кирилюк, вона помітила, що учень має неабиякі здібності до цієї науки. У класному журналі навпроти прізвища Цвіль лише найвищі оцінки, показує їх класний керівник та вчителька математики. Віктор – відмінник з усіх предметів, не тільки з математики. З української мови у мене 193,5 бала, з англійської – 188 та з фізики – 173. Юнак каже, йому однаково легко даються і точні, і гуманітарні науки, а крім навчання в школі, він має хобі. Я люблю також танцювати. Я відвідую танцювальний клуб вже 6 років у Шепетівці. Також я закінчив музичну школу, також приймав участь у багатьох конкурсах, там був декілька разів навіть за кордоном на всяких фестивалях. Тому у мене багато хобі, і мені це все подобається. 33 завдання ЗНО з математики юнак, каже, виконав за половину відведеного часу. Я сидів до кінця, але усі завдання я виконав приблизно за півтори години, а потім просто перевіряв, щоб бути впевненим у своїх результатах. Математика – це наука, яка, можливо, потребує мінімум слів, і це іноді проявлялось на уроках в тому плані, що достатньо було на нього подивитись. Він уже знає, як розв'язувати ту чи іншу задачу, або недостатньо складні, то вже одразу називалась відповідь і так далі. Ну і математика – це робота не одного дня. Учителька Людмила Кирилюк каже, результатів ЗНО чекала з нетерпінням. В телеграмі приходить скріншот результатів. Ну, скріншот результатів – 62 з 62, тому що так у нас по балах спочатку є, відповідно, стоїть результат 200. Ну, я як математик, я, мабуть, емоцій не передам. А ще відвіті смайлики, так, ну, якось так, ну, скромно подав свій скріншот свого результату. Упродовж 10-19 років у нас щорічні є переможці. Є навіть по два предмети, але таких 15 переможців, і в цьому році Вітя Цвіль, випускник 11 класу ліцею НВК номер 1. І це наша гордість, що він з математики отримав 200 балів. Людмила Кирилюк каже, займалася з учнем додатково, коли готувалася до олімпіад чи конкурсів. Він брав участь не тільки в олімпіадах, і різноманітні конкурси, які стосувались математики. Це і інтернет-олімпіада з математики, наукова робота, про яку я вже говорила, міжнародний конкурс математичний «Кінгуру», це там постійно відмінний результат. Віктор – це унікальний учень, тому що при розв'язуванні задач було навіть такі моменти, що він їх і усно розв'язував. Тобто працювати було дуже легко, дуже цікаво, в тому плані, що скільки ти не даєш учню, він в себе вбирає, вбирає, вбирає. Пишучи наукові роботи останні два роки, ви знаєте, були навіть такі моменти, що в окремих розділах математики Вітя почав розбиратись набагато краще. Особливо це більш новітні розділи математики, такі як прикладна математика. Звичайно, це мене як вчителя дуже тішить. Директор НВК номер 1 каже, вчителька математики і сама тричі брала участь у конкурсах педагогів і творчо підходить до роботи. В закладі навчається 887 учнів, вчителів працює 58, тобто майже 1000. Намагаємося створювати комфортні умови, щоб було комфортно як дітям, так і учням. Ну і маємо відповідні результати. Із високими балами ЗНО Віктор може обирати будь-який виш і, каже, вибір зробив. Я розглядаю можливість вступу у Київський політехнічний інститут на факультет інформаційно-обчислювальної техніки на інженерію програмного забезпечення. Це один з самих популярних та крутих варіантів у Україні, тому мені бал, в принципі, здається, що дозволяє, тому хочу поступити туди. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.